Ви ж пам'ятаєте, що не можна вже вірити тому, що бачите на власні очі. Ну, щонайменше у соцмережах, тому що пропагандисти стають усе більш винахідливими. Вони роблять фейкові скріншоти нібито з українських банкінгів чи державних сервісів, підробляють документи, редагують світлини та відео за допомогою штучного інтелекту. Давайте подивимось на кілька свіжих прикладів, як це може виглядати. Перед вами нібито скриншоти з додатку Монобанк. У цьому сповіщенні повідомляють про обмеження, які не дозволяють ухилянтам оплачувати низку послуг, користування послугами СТО та АЗС, купівлю квитків на міжміське переміщення, оплату каршерінгу, електросамокатів, велосипедів тощо. Усе це начебто через положення нового закону про мобілізацію. Звісно, це не справжній скриншот. Для громадян, які ухиляються від військової служби, є обмеження у новому законі. Наприклад, їх можуть тимчасово позбавити водійських прав. Але це повідомлення нібито з Монобанку – фейк. По-перше, новий закон про мобілізацію набере чинності тільки 18 травня. Також 10 квітня Верховна Рада прийняла за основу інший законопроєкт, який передбачає посилення покарання за ухилення від мобілізації. Проте ні новий закон про мобілізацію, ні інші пов'язані законопроєкти не дозволяють заморожувати рахунки чи блокувати банківські картки громадян України. У них також немає пунктів про обмеження користування АЗС, СТО, купівлі квитків на міжміське пересування, оренду автомобіля, велосипеда чи електросамоката. По-друге, у жодному офіційному документі не використовують термін «ухилянт», який є на фейковому скриншоті. У законодавчих документах вказують громадян України, які ухиляються від направлення для проходження базової військової служби, або ж громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік. І, звісно, ми не знайшли подібних повідомлень про обмеження на офіційних ресурсах Монобанку. Водночас весь текст на скриншоті написаний українською, але другий пункт, який вказує про обмеження купівлі квитків на міжміські сполучення, написаний російською. Це вказує, що фото підробили. А як щодо відео? Росіяни продовжують використовувати Ілона Маска для поширення дезінформації. Останнім часом було кілька вірусних кейсів. У першому відео Маск висловив повагу до Путіна, а в другому критикував допомогу США Україні і назвав Зеленського язичницьким богом. У першому випадку пропагандисти взяли уривок із реального інтерв'ю бізнесмена, але замінили аудіодоріжку. В оригінальному виступі Маск розповідав про роль X або колишнього Твіттера у поширенні новин та представлення на платформі широкого спектра думок. У відео жодного разу не згадували про Росію чи Путіна. Ми з'ясували через AI Speech Classifier, що з імовірністю у 98% аудіозапис створили з використанням штучного інтелекту. Діпфейком є також запис, в якому Ілон Маск називає Зеленського молохом – богом, що вимагає надмірних жертв. Це він нібито сказав на стрімі у Твіттері. Але цей уривок публікують тільки проросійські джерела, а повного запису цього ефіру не існує. Це аудіо теж згенерували за допомогою штучного інтелекту. Хоча, чесно кажучи, вигадувати фейки про Маска і так марна справа. Його справжніх заяв і вчинків достатньо, щоб порадувати Росію. У 2022-му Маск відмовив Україні у використанні Starlink для раптової атаки на російські війська у Криму, бо вважав, що Росія завдасть у відповідь ядерного удару. А цьогоріч він висловлювався проти надання Україні пакету допомоги від США, оскільки Путін буцімто не може програти війну. Ну і до старих добрих інструментів – маніпуляцій із даними, а точніше – грошима. Тут пропагандистам багато інструментів не треба, лише перекрутити зміст заяв. Якраз нещодавно поширювався фейк, що допомога Україні від США у розмірі 61 мільярд доларів насправді надійде лише частково, і отримаємо ми всього 13 мільярдів. І це неправда. Допомога Україні поділяється на декілька напрямів. До українського бюджету безпосередньо потрапить майже 8 мільярдів доларів фінансової допомоги. Ця частина грошей надається у вигляді кредитів.
Причому президент США може списати до 50% боргів після листопада 2024-го, а 100% із січня 2026-го за згодою Конгресу. Ще понад 1,5 мільярда доларів виділяється як інша економічна допомога Україні та країнам, що постраждали внаслідок агресії РФ. Більшість пакету, майже 50 мільярдів доларів, спрямована на оборонні видатки. Гроші не передадуть напряму Україні, але будуть вкладати в оборонну сферу. Це не значить, що вони не підуть Україні. Із них понад 23 мільярди доларів залишаться у США для поповнення американських озброєнь та запасів. Із цих арсеналів Америка матиме змогу надавати зброю Україні в майбутньому. Понад 11 мільярдів доларів підуть на поточні військові операції США в регіоні. Майже 14 мільярдів – на закупівлю передових систем озброєнь, оборонних виробів і послуг для України. Понад 1,5 мільярда доларів – на програму зовнішнього військового фінансування для потреб України та інших регіональних партнерів. Тобто військові витрати США допоможуть Україні. Частина з них прямо піде на закупівлю зброї для сил оборони, а частина дозволить відновити запаси США, щоб ті могли вивільнити додаткову техніку для передачі. Як бачите, варіанти вкидів зовсім різні. І інколи пропагандистам не потрібно навіть особливо старатися з інструментами, аби створити справді віральні фейки. Тобто такі, які дуже швидко і масово поширюються у соцмережах. І тут є тільки один інструмент, як цьому протистояти. Не поширюйте у своїх соціальних мережах чи месенджерах те, що не можете перевірити самі. Не полегшуйте роботу російським інформаційним військам.